Привіт, друзям! Хочу показати дуже практичні гумовички для дитини від бренду Next. Погляньте, які вони класні, інтерактивні, такий перламутровий блакитний колір з об'ємними елементами. Комфортна підошва, яка спеціально розрахована для активних ігор. Маємо таку завищену модельку, яка чудово захищає ніжки від вологи. Всередині текстильна підкладочка, а також устілка з мікрофлісу. Дуже клас, справді комфортна моделька, практична, продумана до деталей. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.